Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Жаль пісні першої, що у душі зросла, як і рідному гнізді мала пташина, на силі счулилась, і владна, і швидкоплинна, світ розітнула пошугом крила. Леонід Первомайський. Пошух – українське слово, але старе та давно забуте. Раніше пошугом називали стрімкий політ птахів. В українській мові багато красивих та рідко вживаних слів. Вивчайте їх разом із глосарієм та збагачуйте словниковий запас.